Сергій Ян, ультрамарафонець, професійно бігати почав у вересні 2016-го. Ініціює та бере участь у забігах на різні дистанції. Бронзовий призер чемпіонату України – 282 кілометри за 48 годин. Засновник спільноти «Веган Ран», «Веган Сероїд», персональний тренер. Так. Доброго ранку, організатор смачних забігів у Миколаєві. Ви займаєтеся веганством вже 3 роки. Якщо, от давайте так, якщо ви мене переконаєте наприкінці нашої розмови, що це добре, це дуже важко, і що до цього можна прийти, я обіцяю вам, що я спробую, тому що я скептично ставлюсь до цього. Це моя думка. Чому ви прийшли до цього і чому стали веганом? Пришел я спонтанно, я начал заниматься бегом и, увеличивая нагрузки, мой организм сам отказался от сложной пищи, от тяжелой, так как мясо является очень тяжелым для организма. Сейчас есть новые исследования, абсолютно они начались буквально, ну они начались очень давно, но объявили их только сейчас, потому что это 40-летние исследования, там 30-летние исследования, доказали, что мясо является канцерогеном так же, как на уровне сигарет. Поэтому, я думаю, стоит позадуматься и как бы уменьшить рационе, по крайней мере. Вы выключили его полностью? Да, я полностью. Ваш рацион, из чего он складывается? Я сейчас на данный момент питаюсь на 99% сырой пищей. Это именно сыроедение называется. Тобто сира картопля, так? Те, що ми звикли варити? Некоторі продукти я просто не употребляю. Наприклад, такі як картошка і там ріс. І все таке. А бобові? Бобові проращую. Ну, це правда, що вегани їдять горіховий сир, ковбасу із бамбука, там, я не знаю. Вегани, так, вегани дуже багато їдять різної продукції. Взагалі, в нашій ковбасі немає м'яса. Є для веганів така ж ковбаса, і вона і в один в один. Ну, от з чого вона зроблена? От яку ковбасу смакує? Либо соя, либо сейтан, це пшениця. Я знаю, що ви навіть свого сина якось в це русло спрямували, так? Мій син завжди не особо вірив бажанням питатися продуктами животного происхождения, и на данный момент он видит, как я питаюсь, а также... Сколько років вашему сыну? 8 лет. В школе, спілкуючись, он же видит, что кто-то ест булочку, кто-то ест бутерброд из мяса. Его реакция, вот что он говорит? Мясное он точно не ест, потому что он знает, как это влияет на организм. А рыба? То же самое. Рыба, мясо. А булочки он также понимает, как они плохо влияют, но иногда он их ест, конечно, это ребенок в любом случае будет есть. А вы же там яйца. Тобто є такі винятки, так? Від нічого страшного не відбудеться з ним. А ви їсте? Ні. А ваша філософія життя, це ж філософія, правильно? До цього ж треба прийти. Ну, розкажіть про неї. Так, до цього приходиш, але єдине, тут це потрібно спробувати. Ми повинні все пережити на своєму опиті. Якщо ми його не переживемо, ми не розуміємо, як це буде відбуватися. Я спробував, я ризикнув, можна так сказати. І я відчув, як це добре, як це впливає на організм. Тобто ви стали себе краще почувати? Звісно, у мене з'явилося дуже багато енергії, я похудів на 30 кг. Я ніколи не болію, у мене все ярко, красочно, позитивно. Це пов'язано з харчуванням? Так, це дуже сильно. Наше питання дуже сильно впливає на наше повністю состояние. Чи часто ви зустрічаєте скептиків, які кажуть, що залишається, ну, давай посмажемо тобі шматок м'яса нормально? А скептики ті, хто не пробував. Ну, то есть они не пробовали никогда, и они могут обсуждать все, что угодно. Ну, но поговорить мы ж любимся. Вам не хочется десь на природе пожарить шашлык? Ну, как это? Я просто этого не досить могу зрозуміти. Мне так же уже не хочется, как я раньше пил пиво и курил сигареты. Это то же самое. Это просто привычка. Какие ваши налюбленные стравы, которые вы готовите дома? Зеленые коктейли, салаты. Разнообразно, я люблю очень готовить. Ну хлеб вы считаешь, правильно, не есть хлеб? Иногда. Иногда, да. Я делаю, например, шаурму ребенку. Угу. То есть именно из салата делаю шаурму. Он очень любит, он почти каждый день ее ест. Чем можно заменить такие продукты, так как мясо, там, не знаю, что там еще можно? М'ясо, сири, яйця, багато ж яких продуктів є. Нові дослідження показали, що, во-первых, нам не потрібно в тому кількості білок, який как бы, пропагандує, да, медицина. І второе, то, що будь-яка рослинна пища покриває денний раціон. Ну, денні потребності білка і все остальное. До речі, от про білок, так? Взагалі про ліки. Ви вживаєте ліки чи ні? Давай, можна я ще не ваш раціон?
скільки разів на день ви харчуєтесь? І от, наприклад, ваш сніданок, да? Що ви снідаєте і чим завершуєте день ваш вечір? Завтракаю я завжди фруктами. Обедаю – это салат с пророщенной кашей, либо бобами. И ужину – это салаты. Про дики? Дики? Сейчас я перешел на двухразовое питание. Угу. То есть я утром, да, я утром кушаю после тренировки фрукты, и вечером я ем только салат. Все. Ну, например, это нам о 9 ранку, например, и, да. О... и уж о 6 вечера. Да. Два раза на день. Да. И никаких перекусов, ничего не было. Щодо одягу, одяг і шерсті, там, як зимою утеплюєтеся? Ще один нюанс такий, да, давайте скажемо, що вегани, вони не носять одяг із шерсті тварин, не тримають домашніх тварин, не вживають медикаментів. Да. Прокоментуйте. Медикаменти не потрібні, тому що настільки організм сильний імунітет, що вони взагалі ніколи не боліють. Я пробував, я купаюсь також в роднике круглий рік, як би закалююсь, я пробував заболіти, але мені не виходить. По поводу одежды, сейчас есть уже много и синтетической одежды, разной, то есть и хлопковой, для того, чтобы ее носить, как бы это уже не проблема. Сейчас очень много веганских дизайнеров стало, много модельеров, и они сейчас разрабатывают много очень одежды, как обувь, так и любую другую. А домашние тварины у вас теж нема, наскільки я розумію. Чому? Це ж не їсти їх треба, ну вибачте, що я так грубо кажу, ну просто там попестити, покормити того самого котика. Я розумію, але у мене такий активний образ життя, що мені как бы, неудобно. Тобто якби ви були менш активні, то все ж таки задумались над тим, щоб завести? Може бути, у мене раніше були в дитинстві, але зараз я не хочу цього. А сину вашому не хочете там котика якогось? Он как-то говорил, но не особо. Он говорит, що животные должны быть на свободе. Он это понимает. Угу. Ваші поради, можливо, хто хоче стати веганом, прийти до цього, що ви порадите? Як ви розпочинали? Може, якісь там із досвіду власного? Може, якісь медичні поради? Потихоньку уменьшати продукти животного происхождения і додавати свіжі продукти. Когда ви додаєте свіжі продукти, організм автоматично починає перестраюватися і менше буде потребності в вредних продуктах. Тобто все ж таки краще поступово, а не так радикально, так? Послухали да, і одразу? Так, звісно, постепенно, тому що це стрес для організму буде. А як ви думаєте, кожній людині вдасться бути веганом чи ні? Ми як зрозуміти, що щось не йде? Ми всі один вид, тому всі ми можемо питатися однаково. Просто зараз кожен чоловік на різній стадії організму. То, що він з собою зробив раніше. Угу. А прийти к этому може любой, і він должен прийти. Такої життя. Чи можна вилікувати якісь хвороби за допомогою такої, скажімо так, в сейчас дуже багато клінік сирійських на растительній основі, переводять чоловіка повністю на растительну основу, і він виздоравлює. Практично всі болезні лічаться. Повністю все. А от, наприклад, взимку там супи ну, лікуються, там якось обігрівають, ви ж їсти тільки сире, ну, такого ну, нема в вашому тому що це вважається мертва їда. Ага. То, что нагревается выше 90 градусов, ну, я вам могу рассказать так, что нагревается выше 70 градусов, разрушается белок и ДНК. Угу. Жизнь невозможна. Поэтому, как бы, это уже еда, получается, мертвая. Є таке. Зрозуміла думка, цікава думка. Ну, я рада, що познайомилися з веганом. Цікава ваша філософія життя, ваш раціон. І ми бачимо, що ви спортивний, що ви бігаєте, що ви марафонець. Ну, мабуть, яскравий приклад. Всі мої достиження благодаря цій дієті. Тобто ви, ще раз, думаєте, що якби не ця дієта, то ви б не були ультрамарафонцем? Ні. Ви впевнені в цьому, так? Да. Да? Добре. Дякую вам, що ви до нас завітали. Нагадаю нашим глядачам, що в нашій студії сьогодні був Сергій Ян, ультрамарафонець, професійний бігун, веган. Найголовніше. Так. Сироїд. А взагалі багато у нас веганів, Миколай? Так, оказується, дуже багато. Зрозуміло. Будемо відслідковувати і шукати їх. Добре, дякую вам, що завітали.